Чиновників Хмельницької міської ради волонтери зустріли біля шлагбауму за кілька десятків метрів від собачого притулку. Взаємні претензії, крики і непорозуміння. Пізніше з'ясувалося, представники комунального підприємства «Спецкомунтранс» приїхали обліковувати тварин, адже на завтра очікують офіційного рішення про передачу на їхній баланс притулку для бездомних собак. Щоправда, наразі притулок перебуває у юрисдикції іншого комунального підприємства. Притулок на сьогоднішній день належить зеленому господарству. Комунальне підприємство по утриманню, зелене господарство цей притулок придає мені. Завтра, завтрашнього дня, рішенням виконкому всі споруди вже будуть спецкомунтрансом. А що ви робите тут сьогодні? Я приїхав, я вже вам кажу, облікувати собак. Протистояння між захисниками чотирилапих безхатченків із комунальниками в обласному центрі – не новина. Волонтери стверджують, це знущання, що організація, яка зажила поганої слави в поводженні з вуличними псами, може отримати над ними контроль. Комунтранс, якому хочуть нас передати, зарекомендував себе не як організація, яка виступає на охорону тварин, а яка їх всупереч закону про охорону тварин знищує. По ночах відстрілюють, відловлюють, вивозять і так далі. Тому коли стало відомо, що саме цим людям мають передати притулок. За 6 років нашої діяльності в місті Хмельницькому у нас більше 20 кримінальних справ з такою організацією, як «Спецкомунтранс». Є свідки, є відеозаписи, як відстрілювалися собаки незаконно. Це заборонено законом України, це заборонено було на той момент положенням по Хмельницькому прийнятому. У нас є свідки, на глазах членів нашої організації з зброї відстрілювалася собака, яка на даний момент є інвалідом і так і живе по цей день тут. Посадовці запевняють, все абсолютно законно. Кажуть, підприємець, який нині орендує землю під притулком, договір оренди не продовжив. От міська влада і вирішила віддати безхатченків комунальникам. І навіть виділила 250 тисяч гривень на утримання тутешніх мешканців. Активісти ж стверджують зовсім інше. В липні місяці закінчився договір з приватним підприємцем, який утримував цей притулок. Він його не продовжив, не звертався до міського голови, не звертався до комунального підприємства. І в зв'язку з тим, що договір припинив свою дію, утримання притулку назад повернулося до міської ради. Пан Мазурук зараз, на даний момент, наскільки мені відомо, буде продовжувати цю справу через суди, тому що з ним розірвали договір, він не сам відмовився від землі, а договір з ним розірвали. Подальша інформація про Мазурука мені буде некоректно говорити, тому що я думаю, що це варто його особисто запитати. Я не в курсі таких тонкощів його справи. До слова, вже не раз говорилося про те, що орендар тутешнього наділу землі фактично бездомними собаками не займається. Натомість волонтери і активісти на власні гроші та з допомогою німецьких благодійників і годують, і лікують, і люблять майже 150 нічийних тварин. Саме сюди привозять бродячих собак поліцейські, доставляють отруєних і тяжко хворих. Захисники чотирилапих наголошують, в обласному центрі необхідно збудувати новий притулок. Гроші на це готові дати іноземні партнери. Влада ж має лише виділити землю. І от якраз це земельне питання в місті ніяк не вирішується. Тепер волонтери зібралися йти до міського голови, сподіваючись на декларовану ним європейську позицію. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.